Вітаю, мене звуть Олена Білецька, і я працюю вчителем англійської мови у школі номер 196. Чому ви вирішили стати викладачем? В принципі, любов до школи в мене ще народилася, мабуть, з 3 років. Моя мама працює вчителем, і коли я не хотіла йти до садочку, вона була змушена брати мене з собою до школи. І коли я потрапляла до школи, це для мене було найбільше щастя. Тому що кожний урок для мене це було щось нове. Ще я потім хотіла стати співачкою, але потім я вирішила, що на уроках, наприклад, іноземної мови, це можна також використовувати, тому, в принципі, стати вчителем – це була моя мрія ще з 3 років. Чи доводилось вам списувати в школі? Користувались колись шпаргалками? Так. Хочу признатися, що так. І списувала і в школі, і коли почалася ще в коледжі. Але, ви знаєте, я хочу сказати, що коли ти пишеш шпаргалку, ти навіть краще запам'ятовуєш. Коли я писала шпаргалки, не так часто ними користувалися, але вони мені допомагали просто якби закріпити матеріал, який вже я протягом навчального року вивчала. В принципі, шпаргалки, вони є в певною мірою корисними, але не завжди. Чи був у вас момент, коли вам хотілося кинути роботу? Було, напевно, з самого початку, тому що взагалі бути вчителем – це дуже відповідальна професія. І були певні такі суперечки, чи дійсно я хороший вчитель, тому що навчатися в університеті, знаючи теорію, це не завжди чудово виходить практика. І коли ти потрапляєш, і ти розумієш, що діти – це відповідальність, і це їх майбутнє, особливо, якщо це випускники, які мають здавати іспити, там, зовнішнє незалежне тестування, то єдине, що в мене виникало питання, чи я дійсно хороший вчитель. Але сказати, що я після цього вирішила кинути школу, якби ні, тому що я стала більш впевненішою, я зрозуміла, що я люблю свою роботу, а якщо вчитель любить свою роботу, то це якби успіх до гарного результату. Як ви мотивуєте своїх учнів вивчати англійську мову? Я мотивую їх тим, що можна подорожувати. Що подорожувати, ходити на шопінг, ти будеш гарно володіти англійською мовою, ти всюди домовишся. Також для того, якщо ти хочеш навчатися у вищому навчальному закладі, обов'язково треба здавати іспит. Як правило, це також іноземна мова. Тому мотивація вже йде з самого початку. Я пояснюю діткам, для чого вони вивчають і як класно користуватися знанням англійської мови. Чи навчається вчитель чомусь від своїх учнів? Так, вчитель навчається постійно. По-перше, це сленг. Мені діти дуже часто говорять, там, хайпова тема, я іноді перепитую, що це таке. Так, діти, вони нас весь час мотивують займатися самоосвітою. Дуже важливо бути з ними на одній хвилі, цікавитися їхніми інтересами. Тоді можна, навіть якщо ми вчимо пісні на уроках англійської мови, я намагаюся вчити з ними ті пісні, які зрозуміло з таким нормальним змістом, і цікаві їм, не якісь старі, що вони їх взагалі не знають. І вони їх вчать, тому що вони їх чують, по-перше, і якби їм це цікаво. Чи є у вас улюблені учні в школі? Я вам чесно скажу, дійсно, люблю я всіх, намагаюся любити, тому що, в принципі, не можна виділяти як teacher's pet. Teacher's pet – це такий улюбленець, тому що, по-перше, йому буде гірше в середовищі серед однокласників, це не дуже добре буде на його долі. Але, в принципі, я надаю не те, що перевагу, мені цікавіше з розбишаками, тому що ці дітки, вони дуже активні. І коли ти даєш їм певні доручення, мотивуєш їх робити певну роботу, вони дуже стараються не підвести. І я бачу, що і допомагаю цій дитині, тому що якби направляю його на правильний шлях. І мені це цікаво. Як поводитись молодому викладачеві, якщо йому зізнається в коханні учень? Да, це у молодих, як правило, часто зустрічається. У мене теж таке було. Треба просто якби цьому учню дати зрозуміти, що навколо дуже багато гарних дівчат його віку, ніяким чином не образити. На моєму прикладі, це я подякувала, сказала, мені дуже приємно, що в тебе є симпатія до мене. Ти мені також як людина дуже приємний. Але якби пояснити, що ще в житті буде дуже багато кохання, гарних дівчат, тому не марнуй час, а придивляйся краще до подружок однокласниць. Чим насправді вчителі займаються в учительській?
Насправді вчителі в учительській не відпочивають, як більшість думає, тому що ми ходимо постійно з журналами і паперовими, і зараз у нас є вже електронний журнал, у нас є єдиний журнал, і ті хвилинки, які там вікна, коли в нас є віконечко, і ми можемо начебто попити каву, але ми весь час постійно займаємося якоюсь писаниною, записуємо якісь дані, звіти. В учительській вчителі працюють. Чи правда, що вчителі чекають на канікули більше, ніж учні? Так, це звісно. Тому що на канікулах ми не відпочиваємо, ми працюємо, але ми працюємо в тиші. Яку найважливішу пораду ви могли б дати батькам першокласників? Підтримувати своїх учнів, не бути байдужими до їх певних страхів. Тому що дуже часто я розумію батьків, я сама мама, у мене двоє діток, я розумію, як важко після роботи виділити час, запитати, як пройшов у його дитини цей день, чи немає в нього певних страхів, якихось проблем, можливо, щось він не зрозумів. Дуже важливо з дитиною спілкуватися, підтримувати. Якщо щось раптом не виходить, не треба ніяким чином ображати, що він якийсь не такий, він порівнювати особливо з іншими друзями або дітьми їх друзів. Як правило, це буває, що ми дивимося, он у когось краще вчиться, а в мене гірше. Ніяким чином. Така порада батькам ніколи не порівнювати з іншими дітками. Можна порівнювати лише з ними самими. Наприклад, пам'ятаєш, як тебе гарно це виходило? От тоді. Я впевнена, що в тебе вийде так само краще. Тобто підтримувати, заохочувати, мотивувати і ніяким чином не відрізати крила, які у наших першачків, вони у всіх є. Чому дзвоник лише для вчителя? Ой, дзвінок для вчителя, в принципі, ну, я не можу сказати, що він саме для вчителя. Як правило, його дуже часто вже дивляться на годинники, чекають учні. Але, як правило, без дозволу вчителя, навіть якщо пронула дзвіночок, учень не вийде з класу. Тому що, як правило, ми повинні працювати в регламенті, чітко встигати все давати, але так буває, це життя. Бувають різні ситуації, що вчитель не завжди може до кінця надати діткам інформацію щодо, можливо, домашнього завдання чи якихось змін. Тому діти чекають, якщо навіть і дзвоник, чекають того моменту, поки вчитель скаже, що це дійсно час вийти на перерву. Скільки в середньому заробляє вчитель? Нарахування відбувається таким чином. Якщо ти працюєш у місті Києві, це 20% тебе якби муніципальна доплата. Плюс іде стаж твій. Скільки років ти відпрацював, також іде надбавки. Також за твій, наприклад, я вчитель першої категорії, тому в цілому це приблизно 12 тисяч. 12, 15, 12. Ну, в середньому 12. Що вам найбільше подобається у вашій роботі? Подобається все. По-перше, я приходжу в школу і знаю, що коли я заходжу до школи, я маю свій поганий настрій залишити при вході, на вулиці. І тому це якби мене мотивує не думати ні про що погане, забути про всі негаразди, і якби розуміти, що тебе чекають, боюся наврощити, але мені везе. У мене завжди такі дітки, які мене зустрічають. Мене навіть приходять інші учні, кажуть, як вам повезло, що у вас такі гарні учні. Мене зустрічають кожного ранку з посмішкою, з обіймами. Зараз єдине цей карантин, що нам потрібно тримати дистанцію, але якби ми вже намагаємося якби не порушувати цей порядок. Але мені подобається, тому що дітки хочуть навчатися, більше з них. А ті, які не хочуть навчатися, я намагаюся знайти такий підхід, щоб в них було це дійсно бажання. А що найбільше дратує? Дратує? Дітки ніколи не дратують. Іноді от недбалість певних батьків. Бо це відчувається одразу. Коли дитина приходить, і їй не вистачає спілкування, банальне спілкування, і ці дітки навіть на перерві просто поговорити, давайте про щось поговоримо. Відчувається тепло, що не вистачає. Мені за цих діток дійсно прикро, тому що всі діти, вони повинні бути наповнені ласкою, любові, увагою. І коли деякі батьки просто забувають про це, якби єдине це мене може, дійсно і дратує. Буває, що деякі батьки думають, що якщо вони привели дитину до школи, вони вже її подарували. Тобто вони вже не займаються нічим. Але, на жаль, це не так. Для того, щоб дитина була всебічно розвинута, школи замало. Тому батькам про це не треба забувати. Дорогі мої учні, дуже хочу передати вам усім великий привіт. 4 А, 4 Б, 4 Г, 5 Г, 6 А і 6 Б класам. Ви в мене найкращі. I love you so much.
А нам, каже Ярослав, а нам вітання, пані Альоно, ми теж хочемо. Ми просто так слухали вас, дійсно було відчуття, що наче ми теж ваші учні. Якась така ностальгія за школу. І мені ще сподобалось, що пані Альоно зізналася чесно, що вчителі дійсно чекають на відпустку. Тож, може, квіти треба дарувати не на 1 вересня, а напередодні відпустки? Постійно треба квіти. Ну, взагалі, справді, навчаючись в педагогічному вузі, я вам скажу, вчитель – це дуже складно. Особливо, коли діти дуже швидко розвиваються, і технології дуже швидко розвиваються. А чи так швидко розвивається школа і наша наукова думка? Ну, можливо, є певні питання, але все-таки треба дуже поважати і цінувати тих класних вчителів, які трапляються нам на життя. У мене був досвід роботи, щоправда, у коледжі, але все ж таки там так само були оці журнали, і це дуже багато роботи. Просто заповнювати цей журнал – це дійсно величезна робота.